Виглядає дуже гарно. Наче в казці казковій. Книга перша. Знято. Вітаю, друзі! Я Світлана і це мій канал «Давай пов'яжемо». Я сьогодні розпочну записувати в'язовлог. Я не знаю, на який період буде він, скільки я буду його записувати, ну, але розпочну. Сьогодні четвер, 13 квітня. Також по новинам вже вийшов опис на патріотичний джемпер, дорослу версію, можна його придбати. Я дов'язала замовлення, яке складалося з трьох одиниць, трьох джемперів і вже приготувала його на відправку. Зараз я розпочала вже четвертий джемпер, це буде більший розмір на розмір L. І це вже буде інше замовлення, інша замовниця. Я для цього проєкту купила ниточку, покажу вам пізніше. А також важлива інформація для тих, хто бажає придбати опис. Я для глядачів YouTube зберігаю ще акційну ціну в 150 гривень за опис. Ще 2 дні після публікації цього відео. Я розумію, що не всі з вас заходять в Instagram та в спільноту тут на YouTube, а лише переглядають мої відео, тому саме для вас я вирішила зберегти ще акційну ціну. Для того, аби отримати опис за акційною ціною, напишіть мені в Telegram, я посилання залишаю тут в описі під цим відео, і напишіть таке кодове гасло «Я з YouTube хочу опис на патріотичний джемпер». І тоді за вами збережеться ціна. Нагадую, що ця ціна діє лише 2 дні після публікації відео. Також на минулих вихідних, мені здається, в суботу, я була на вечорницях у Тамари. Тамарин канал «В'яжу на дивані», де ми у вигляді діалогу відповідали на запитання один одного. Мені здається, що я Тамарі задавала запитання. Був у нас такий діалог, такі вечорниці, де ви могли задавати мені і Тамарі запитання, і ми на них відповідали. Хто ще не бачив це відео, переходьте, будь ласка, на канал до Тамари, я вам залишу на нього посилання, і переглядайте. Якщо у вас залишились будь-які запитання, то ви можете їх поставити під тим відео або тут під відео, і я обов'язково десь в наступних влогах відповім на ваші запитання. Я сподіваюся, що всі новини на сьогоднішній день, я нічого не забула. Хочу показати вам, по-перше, ниточки, які я купила, і по-друге, ці проекти, які я беру в роботу на цьому тижні. Ниточки мені приїхали з магазину «Просто пряжі». Я взяла 2 упаковки. Одну синю, одну жовту. Це 141 відтінок, це 216. Це ті ниточки, з яких я в'яжу патріотичні джемпери. Без виключення, мені здається. Хотіла швидко сказати і довелося пригадувати. Попередні 3 я в'язала з Lana Gold, а дитячу версію я в'язала з Alize Lana Gold Fine, такі самі кольори. Зараз я теж буду в'язати, ну вже розпочала, я вам показувала, патріотичний джемпер на розмір L. Це для нього ниточка. Ниточки я купувала в магазині «Просто пряжі». До речі, ті, хто купує мій опис, вас чекає там промокод на знижку саме на пряжу Lana Gold в магазині «Просто пряжа». Користуйтесь, будь ласка. Я замовила собі теж ниточки зі знижкою. Ще
шкарпетки. Я вам в минулому епізоді в Лозі розказувала про те, що записалась на тестування до Ірини і в тесті в'яжу шкарпетки. Ось так вони зараз виглядають. Це мають бути шкарпетки з такими дуже милими, дуже елегантними рюшами зверху. Я планувала їх, думала в'язати їх з пряжі ось цієї різнокольорової аркобаліно, але подумала, що то буде перебор. І різнокольорова пряжа, і рюші, то пряжу цю залишимо вже на потім. Знайшла у себе моточок 21-го Alize. Бачите, хотіла швидко сказати. Superwash Comfort Socks. Це 21-й відтінок, такий сірий меланж. Розмотала на два моточки і в'яжу дві шкарпетки одночасно. Говорила про те, що буду швидко в'язати мої веселкові шкарпетки, щоб звільнити спеці. Але знайшла, я запаслива, і я взяла з собою ще одну двієчку. Тому в'яжу просто ось так паралельно. Кумедно виглядають. Тут п'ятка бумеранг, але з таким клином, який я ще не в'язала. Там, де вив'язується стіночка п'ятки. Я так ще не в'язала, тому для мене це цікавий новий досвід. І є ще один секретний проєкт, але ми про нього поговоримо з вами вже в наступних підключеннях. Але ж я забула вам показати свої шкарпетки. Я їх, по-перше, трохи просунула, я не буду вам вже так сильно їх розкривати. Одна шкарпетка в мене зв'язана, напевно, до половинки. І на другій шкарпетці я зв'язала п'яточку. Хочу дуже вам їх показати, тому що минулого тижня, чи цього тижня, на каналі на моєму є майстер-клас, як зберегти візеруночок Хелікс при вив'язуванні п'ятки бумеранг в шкарпеточках. Дивіться, п'ятка зв'язана, Хелікс збережений. На ось такій більш великій шкарпетці я вам покажу. П'ятка бумеранг без переходів. І при цьому тут пров'язаний ось цей рядочок, яким ми прив'язуємо здвоєні петельки, аби тут не було дірочок. Все збережено і збережений візерунок. Хто не знає, як зробити це, переходьте у відео і дивіться. І до зустрічі вже наступного дня. Їй подобається, коли під боком. Ти, може, ти посунешся, Макс? Давай трохи. Давай. Та мені ж сісти треба, Макс. Їй, вона вагітна, мама, їй важко. Так що, треба на все крісло сидіти, мені ж теж треба сісти. Сунься. Вітаю, друзі! Сьогодні в нас субота, 15 квітня, і сьогодні переддень Великодня. Я не підключалася, мені здається, до вас декілька днів. В четвер я напекла Паски, в п'ятницю що я робила? Та щось, напевно, робила, але дуже мало в'язала. І ось сьогодні субота, ми приїхали на дачу, і в дорозі мені вдалося пов'язати ось ці шкарпетки. Це шкарпетки з тесту. Скоріш за все, я вам вже їх показувала. В мене тут вже майже мисочок, і прийшов час вибирати рюші. Напевно, буду тут робити ще таку смужечку, як у Ірини, у авторки майстер-класу. Тому саме час вибирати колір, з якого я хочу робити саме ці рюші. У мене є ось такий бежевий, це, здається, 152-й колір. Так, 152-й колір. Буде ніжно-тендітно, наскільки я бачу. В мене є ось такий яскраво-білий. Це колір 55. Це буде більш контрастно, як на мене. І є ось такий моточок. В мене їх декілька. Рожевенький. Це та пряжа, яку мені дарувала Наталя. Ось дивіться, як воно ніжно виглядає. Я думаю і вибираю між ось цим рожевеньким
та ось цим бежевеньким. Але, як на мене, то бежевий, дивіться, він наче зливається, так? А рожевий все-таки буде давати такий ніжний-ніжний акцент. Ну, побачимо, що я виберу. Дов'язую, тут залишилось ще 2 сантиметрики мені до мисочка. І, напевно, саме зараз буду робити смужечку. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, 17 квітня, і я вітаю вас з Великодніми святами. Я сподіваюся, що ви змогли в спокої і тиші насолодитися Паскою і гарно провести час зі своїми родинами. Ми пасок наїлися, яєць наїлися, тепер треба це все діло зганяти, так? Добре, що є йога. Я нагадую, що з дівчатками ми продовжуємо челендж. І в нас в Інстаграм продовжується такий челендж, де ми робимо зарядку, йогу, хто що бажає. Робимо відмітки в сторіс наших акаунтів. А підтримуємо одне одну, тому хто бажає, долучайтеся. Я знаю, ви мене просили окремо розповісти саме про цей наш челендж. Можливо, зніму окреме відео. Це треба просто виділити час, якого у мене, на жаль, немає. Зараз хочу вам показати, що я робила днями, і запросити вас в таку дуже цікаву авантюру. Отже, що це за авантюра? Якщо ви підписані на мій канал, ви вже, скоріш за все, бачили запрошення в спільне в'язання на вироби з сітки. Саме я буду в'язати кардиган, а ви можете в'язати будь-що. Я вам посилання на це відео залишу в описі, щоб ви змогли піти туди, в те відео, і вже дізнатися всю інформацію. Там я більш детально все розказала. Єдине, що хочу сказати, що ми вже активно в'яжемо з дівчатками. Зі мною разом організатором виступає Ксенія. Дівчатка вже отримали наші розрахуночки, наші рекомендації, і вже є такі шустрики, які вже навіть почали. Я почала, чесно кажучи, трошки раніше, аби мати змогу дати дівчаткам розрахунки, по яким я буду в'язати. І саме зараз хочу показати вам те, що у мене є зараз на спицях. Це насправді робота одного дня, коли я просто сиділа і весь день, таке слово якесь треба підібрати, просто весь день я приділила цьому виробу, цьому кардигану, тому що тут так трошечки складновато мені далися навіть не розрахунки, а саме вписати візерунок, тому що з візерунком кардиган в регланні лінії і в виріз по горловинці. Покажу зараз, що у мене є на спицях, і ви тоді зрозумієте. В'яжу з от такої ниточки. Тут у мене лампа додаткова, бо вже темно. Вже я вам скажу. Я показувала цю ниточку. Зараз вимкну звук, бо тут хтось пише. Це Газал Baby Cotton XL. Так, 100, тут 50 грамів, 150 метрів. Це не пів бавовна. Так, 50 котон і 50 акрил. Купувала я цю ниточку в магазині Вул і Котон, чи Котон і Вул, якось так називається. Чи казала, чи не казала я про це, що думала, що купувала в Ярні, але прийшло мені повідомлення залишити відгук саме з цього магазину, і я потім дійсно згадала, що я упаковку брала в цьому магазині. Якщо казала, то я просто цей шматочок тоді або виріжу, або повторю. Отже, тепер показую, що у мене є на спицях. Ага, це я побачила, що я не дов'язала ряд. Оце так, готувалася, бачите, готувалася. Коли є вільна хвилинка, то я сідаю просто і потрошечки в'яжу. Я вже запам'ятала цей візерунок, тому маю змогу ось так в'язати. І основне, та не чим я працювала активно один день, так я вам казала, я вже вив'язала. А тут далі йде просто спокійне в'язання вже без такої уважності. Ось такий я вибрала візерунок для свого кардиганчику. Зробила я тут, чи вам видно, чи ні, такий добрячий виріз по спинці.
І ще глибший виріз я зробила по горловинці. Вписала дуже гарно візерунок, ось дивіться. Як же ж так вам показати? Напевно, я з рук ще зніму. Ось так вписала гарно візерунок. Тут я вже зробила одну дірочку для гудзика. Ось новим методом для себе вив'язувала цей отвір, да, цей отвір для гудзика. У мене тут реглан. Ось цей рукавчик саме, бачите, регланна лінія дуже гармонійно, як на мене, сюди вписалася. Ось і гарно вписується візеруночок саме в регланну лінію. І плюс регланна лінія дає такий трошечки каркас цьому виробу, ну, тому що сітка, вона має властивість так ходити, гуляти, як вона собі хоче. Ось так, хотіла, бачите, вам гарно показати, але трішки, напевно, я ще прив'яжу і тоді вже вам з рук зніму. Ну, ось так. Поки що ось так. Отже, дівчатка, хто пропустив відеозапрошення, то, будь ласка, доєднуйтесь. Це безкоштовне у нас таке. Що це в нас таке? Захід такий безкоштовний, так? Спільне в'язання. Переходьте на те відео і дивіться. А я пішла в'язати далі. Також хочу вам порекомендувати мед. Його я купила у дівчинки, яка також в'яже. Власне, так ми і познайомились. Отже, залишаю вам координати. Хто любить мед, як ми, будь ласка, звертайтеся. Найчастіше мене запитуєте саме про цей вкорочений кардиган, який я в'язала інтарсією. До речі, згадала, що я досі не зняла відео. Треба згадати, як її в'язати і зняти відео, бо воно все забувається. Ось на такому етапі я вам знімала сюжетик, де показувала, що я геть розпустила рукави до... як же це називається, до ось цієї, до ластовиць, так, до цього трикутничка, один і другий, тому що той у мене був фіолетовий вущий, а цей був зелений ширший, я його не перев'язувала, цей рукав перев'язую в третій раз, цей буду перев'язувати в другий раз. Що у мене на сьогодні? Вив'язано приблизно, напевно, 2/3, ну я так думаю, не приміряла ще на доньку, 2/3 рукави. Ви мені рекомендували взагалі безліч варіантів. Такий просто кладязь корисного натхнення і корисних ідей. Були варіанти і міксувати таку з фіолетовою, так, різними смужками, від товщої до тоншої чи від тоншої до товстої. Був варіант зв'язати просто короткий рукав. Був варіант зв'язати короткий рукав і далі пустити такий з-під короткого рукава, пустити чорний, наприклад. Біда в тому, що я не змогла докупити чорної пряжі. В магазин, який поруч у мене, я зайшла, там не було такого артикулу. Замовляти один моточок, ну це не є доречно, бо буде дорожче коштувати доставка. Що вирішила я, перебравши всі варіанти? Так, до речі, ось ця пряжа, це вся пряжа, немає більше, чорної немає. Тобто, якщо дов'язувати чорною, то в мене немає варіантів дов'язувати. Я взагалі, якщо б мені вистачило пряжі, я б не в'язала чорною навіть манжет на рукаві чорною пряжею. Я планувала
і думала, що мені вистачить. Зелений рукавчик повністю і фіолетовий рукавчик повністю. Ось, ну, але ж сталося не так, як гадалося. Тому я пустила ось такі смужки. Смужки однакові. Дівчатка, це не моя тема. Якось їх там від більшого до меншого, від меншого до більшого. Мені треба, щоб було все пораховано. Я приблизно прикинула, у мене ж була вив'язана майже вся ця пряжа, так? Я приблизно собі прикинула, що якщо я зроблю однакові смужки і пущу одна через другу, то рукавчик буде в мене приблизно десь в два рази довший, ніж у мене був, і мені цього достатньо. Тому я вив'язую зараз з ось таких невеличких залишків. Так, їх тут усю, це вже, напевно, третій у мене, чи четвертий моточок. Третій, напевно. Там ось такі невеличкі в мене були клубочки. Я їх вив'язую. Дивлюся, наскільки мені вистачить цієї фіолетової. Якщо мені фіолетової не вистачає, то я дов'язую далі зеленим. Цей рукав точно у мене буде зеленим. Якщо фіолетова закінчиться, то будуть понизу ще смужечки фіолетові, щоб вив'язати її геть просто вщент. Що я вирішила собі по цьому кардигану? Що все, що тут відбувається з ним, я приймаю це як те, що задумувалося. Все. Я показала Вікі, вона сказала, все прекрасно, мені так все подобається, мама, вау. Тому в'яжемо, головне, щоб дов'язати, щоб донька його вже носила. Це такий вкорочений кардиганчик на літо. Я хочу зробити максимально довгий рукав, який мені вистачить зробити, да? Враховуючи залишки моєї пряжі. І це такий буде кардиган накинути на сарафан, накинути на плаття саме влітку. Віка сказала взагалі тут не робити гудзики, але я вже зробила отвори. Тому гудзики, скоріш за все, я пришию якісь просто чорні, щоб вони не відрізнялися. І я думаю, що вона не буде його не відзастібувати. Планка трошки підскокує, але її треба відпарити, тому що коли я ось так розрівнюю, то все тут прекрасно. Вона не має бути більш така широка. Ось так, дівчатка. Чи зможу я завершити його зараз? Не знаю, тому що є більш важливі у мене проекти, над якими я маю працювати. А ця річ, яка, ну, вже трошки полежала, так, і ще трошки полежить, тому що вона не на зараз прямо потрібна. Ось такі справи. Я вам відзвітувала. Не переживайте, все дов'яжеться. Ну, якщо не дов'яжеться, то десь ось на такому моменті я закрию і віддам доньці, щоб вона його носила хоча б дома. Речі я не викидаю в'язані, перев'язувати я не дуже люблю, я довожу до якогось логічного завершення і або ношу так, як вийшло, або віддаю тому, кому ця річ сподобається. Це я вам нагадую про це. Все, дівчатка, до наступного підключення. Вітаю, дівчатка! Сьогодні у мене вже вівторок, 18 квітня. Вчора на моєму каналі вийшло відео, де я показувала речі, які чекали мене тут, в Києві, у шафі. Показала, розказала, де згадала опис, який використовувала, теж розказала про це. Також там були примірочки, хто пропустив це відео, будь ласка, переходьте. А сьогодні на моєму каналі опублікований майстер-клас на візерунок. На кардиганчик, який я вам вчора показувала, так? Я вже приєднала, ні, не приєднала, я дов'язала той моточок, який у мене був вчора. І ось на такому етапі зупинилася. Я міряла тут висоту чи довжину, я не знаю як. Я посередині рукавчика міряю, і тут у мене, здається, 18 см, мені треба 20 чи 21, я вже не пам'ятаю. Тобто мені тут є ще в'язати. Але не про це. На ось цей візерунок, на ось такий, вже є відео на каналі. Розказала, як його в'язати і показала. Хто не вміє читати схеми, то, будь ласка, переходьте на це відео і дивіться. Так, на мені пуловер, той, який я показувала в відео попередньому, так, я вам говорила про те, що відео, що я знайшла в шафі. Ось такий тепленький, в нас дуже холодно. Зараз вдома я одягла просто футболку, так, вона тут трошки мені збрижить, але я сьогодні вдома нікуди не виходжу, а в цьому пуловері мені дуже тепло.
Розказала, бо запитуєте, що на мені одягнене. І вчора ввечері, сьогодні трошечки було у мене часу, і я просувала свій патріотичний джемпер, свій, той, який я в'яжу на замовлення. У мене по плану дов'язати моточок, я дуже хотіла сьогодні встигнути до вечора, але бачу, що не встигаю, вже, до речі, п'ята, напевно, година вечора. Тому ввечері дов'яжу ось цей моточок, покажу вам, на якому етапі у мене зараз робота. Так, де тут спинка? Ось на такому етапі я вже об'єднала тіло, так, перед спинку від пройми я об'єднала і трошки вже пров'язала в нас. Тут я трошки експериментую і є вірогідність того, що мені доведеться перев'язати ось цю частину від пройми. Тут я зробила 3 рази, мені здається, збавляння. Я не знаю, чи буде вам видно, чи не дуже видно. Тут я збавила, ніби приталила трошки, а тут я зробила розширення і додала ті самі 3 петлі. Ось тут я вже зробила буквально за 2 рядочки до цього ряду. Я вже зробила останню прибавку, тепер буду просто в'язати вниз. У мене тут пров'язано десь 48 сантиметрів, тобто мені ще треба так багатенько в'язати, більше 10 сантиметрів мені треба ще в'язати вниз. І ось на цю жовту частинку в мене пішов майже весь моточок. Ще що хотіла вам сказати, в'яжу я цей джемпер по опису патріотичного джемпера, так, можна придбати його у мене. І в описі у мене зазначено, що плечі ми в'яжемо на спицях номер 5. Попередні всі джемпери, а їх було 3, я так і в'язала. На останньому джемпері я побачила, що плечі у мене виходять більш вільні. Так, петлі ось тут такі більш вільні. Це був найменший розмір, не підлітка я в'язала. Підлітковий в описі немає такого, я робила індивідуальні розрахунки. Саме такого розміру в описі немає. Я індивідуально помірками робила розрахунки. Поміряла я на віку, сіло плече нормально, не сильно петлі тягли, але на ось такий більший джемпер, а тут я в'яжу розмір L, так, L 61 ширина і 60 має бути довжина. Я побоялася, щоб петлі під вагою джемпера не тяглися ще більше, і тому я взяла ось тут на плечі, на поворотне в'язання, ось всю цю частинку спереду і ззаду, я в'язала спицями 4,5. Я не знаю, що відбулося з моєю щільністю, ну, щось таке відбулося, чи в мене руки втомилися в'язати одні й ті самі процеси, так? Але щільність в поворотному в'язанні трошки помінялася. Отже, тут я в'язала на 4,5, а далі вже я пішла на п'ятірці. Тут полотно виглядає нормально, тут де в кругову. А на попередньому джемпері ось тут мені трошки не подобалося, причому, що я повністю плечі до пройми перед спинку перев'язувала двічі, тому що я там бачила, що петлі не такі, як мені треба, але другий раз чомусь я теж перев'язувала на спицях номер 5, не знаю, чому я тоді не здогадалася взяти менші спеці. Ну, вже є, як є. Ось так, на такому етапі у мене зараз цей процес. Хочу його якнайшвидше завершити. Завтра побачимо, що буде завтра. Отже, зустрінемося з вами вже в наступному підключенні. Привіт-привіт, друзі! Сьогодні вже п'ятниця, 21 квітня. Сьогодні я планую зняти фінальне підключення. А що ми тут з вами подивимось? Готові шкарпетки. Я вам розкажу про спиці, хто не дивився мої літні влоги, там я трошки розповідала про спиці, а зараз ви знову мене запитуєте мою думку щодо спиці. Розкажу саме свою думку, нікому її не нав'язую. І також ми з вами відкриємо подаруночок від Надійки в спільному проєкті «Кольоровий рік». Дуже неочікувано для себе я його виграла. Я вже зазирнула одним оком, що там, а разом з вами вже повноцінно роздивимося.
Отже, у мене в цьому влозі готові дві пари шкарпеток. Перші шкарпетки ось такі сірі з рожевими рюшами все-таки. Все-таки я вирішила зв'язати рожеві рюші, які я в'язала ці шкарпетки в рамках тестування опису від Ірини Бароян. Саме сьогодні, в п'ятницю, Ірина випускає свій опис і можна буде його придбати. Дівчатка, хто у мене запитував мої описи на шкарпетки, їх поки що немає, але описи Ірини я вам раджу, вони зрозумілі, є відеоінструкції, все можна зрозуміти. Вперше по саме опису Ірини я в'язала ось цей циклин, так, з п'яткою бумеранг, лише він в'яжеться, як стінка п'ятки вив'язується. Таке я робила вперше. До цього я клин на п'ятках бумеранг робила ось так, додаванням петель по колу, а потім їх збавлянням. Тобто, вперше в'язала і по майстер-класу Ірини я це змогла зробити. Тому рекомендую вам описи Ірини, якщо ви шукаєте для себе саме опис на шкарпетки. Тут стрічковий мисочок, тут така цікава деталь, це саме рюш. Сама ж дивилася в словнику, що рюш – це слово чоловічого роду. Отже, на шкарпетці у мене ось такий рюш. Цікаво було вив'язувати. Сіра ниточка – це у мене Alize Comfort Socks. Який номер кольору, я не пам'ятаю, але, скоріш за все, я вам його говорила. Рожевенька пряжа – це трьохнитка. Вона трошечки тонша, ніж ось ця сіра, але на рюші це не так видно і не так критично. Мені сподобався результат. Я робила фотографії і коротенькі відео, я вам вставлю, як ці шкарпетки сидять по нозі. До речі, саме в цих шкарпетках мені вдалося зв'язати правильну довжину стопи. Я не знаю чому, але завжди я собі в'яжу шкарпетки на пів сантиметри довші, ніж мені те потрібно. Ось ці обидві шкарпетки, вони зв'язані на мою ногу. Ось. Але подивіться, бежеві шкарпетки, вони на пів сантиметра довші. Я не знаю, як так. У мене всі шкарпетки, які я в'яжу на себе, вони трошечки з запасом. Напевно, я думаю, що в мене нога підросте. Так, готові шкарпетки. Я їх вже приміряла, я їх фотографувала, планувала їх носити, але згадала, що вам тоді ношені показувати буде не дуже класно. Ось, тому відклала їх і зараз буду вже носити. Наступна готова пара шкарпеток. Це ось такі мої веселкові шкарпетки, які я в'язала з залишків. Бежева ниточка – це преміум ярн, якась турецька. Різнокольорова нитка – це леді ярн. Так, тут у мене були залишки. Ці шкарпетки не випрані. Ці випрані, ці ще не випрані, лише відпарені ось тут мисочки, тому що я робила фотографію. Також запитання від вас, які майстер-класи є у мене щодо в'язання шкарпеток. Я не робила майстер-клас на шкарпетку від А до Я, так, як її почати, як її завершити. У мене є майстер-класи на окремі елементи. Ну, використовуючи ці елементи, ви можете зв'язати свою шкарпетку. Для в'язання шкарпеток я використовую зазвичай табличні дані. Якщо це не в'язання по опису, це буває рідко, але буває, так? То тут по опису я використовувала дані, які нам давала Ірина. Для своїх же шкарпеток я використовую табличні дані від Регія, я так розумію. Вони є у вільному доступі і підходять для звичайної шкарпеткової пряжі. Там, де 400-420 метрів на 100 грамів, в'яжу я спицями номер 2. І використовую, знову ж таки, табличні дані. Ці шкарпетки на мій розмір. По таблиці я набирала 60 петель. У мене на каналі є відео майстер-клас на ось такий еластичний набір. Тягнеться резиночка просто на будь-яку ширину ніжки, нічого не буде тиснути, при цьому збирається резиночка назад до купи. Я рекомендую вам спробувати хоча б робити ось цей набір. Далі, що у мене є ще також на каналі? Є два
варіанти візерунків на шкарпетки. Вони дуже легкі. По кількості петель вони прекрасно вписуються для в'язання шкарпеток, тому рекомендую, якщо ви хочете зробити більш різноманітними ваші шкарпетки, то можете скористатися цими майстер-класами. Далі у мене на каналі є майстер-клас, як при в'язанні п'ятки бумеранг зберегти тут хелікс. Так, бачите, ніякого переходу немає. При цьому на п'яточці бумеранг у мене прив'язаний ось тут ряд додатковий для того, щоб запобігти дірочкам при вив'язуванні п'ятки бумеранг. І вже на каналі вийшов майстер-клас на в'язання ось такого миска. Саме цей мисок я вам показувала в тому майстер-класі, розказувала, в яких рядочках я роблю ось тут збавляння петель для того, аби у мене був ось такий мисочок. Тому, дівчатка, можна зібрати всі ці деталі, так, які вам потрібні для в'язання шкарпеток, і самостійно зв'язати шкарпетку. Чи будуть у мене майстер-класи саме на шкарпетку від А до Я, я поки що не знаю. Ще в планах точно показати вам п'яточки свої улюблені, і тоді у вас уже буде прям повний набір для вив'язування шкарпеток. Так? Поки що п'яток у мене на каналі немає, але поки що. Отже, відповідаю ще ось так у відеоформаті на запитання від підписниці щодо моїх спиць і які б спиці я порекомендувала. І що краще, спиці від Drops чи спиці від Knitpro? Отже, почнемо спочатку. Найперші спиці, які у мене були після звичайних, які я знайшла там у мами невідомого виробництва, це були спиці Аді. Ось вони. Їм дуже-дуже багато років. Ну, дуже багато. Років 15, це так точно. Роз'ємних спиць я не пам'ятаю, щоб вони тоді були. Я купувала поштучно кожен розмір окремо. У мене зібрані, ну, всі номери. Від 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, здається, немає. П'ятірка є. І від Аді, здається, все. Далі, у мене є укорочені спиці, також від Аді. Також цим спицям багато років. Яка якість у Аді зараз, я вам сказати, дівчата, не можу. Тому що Аді я не купувала, ну, от з тих пір. Тобто я зібрала колекцію спиць звичайної довжини і вкороченої. І з тих пір я спиці не оновлювала. Весь цей час я в'язала саме на цих спицях Аді. У мене до них жодних претензій. Мені дуже подобається. Тупий кінчик? Так, тупий. Але мені він подобається, мені він був комфортний. Спиці, якими я користувалася частіше всього, трошечки втратили своє покриття. Але на якість в'язання ними це ніяк не відображається. Люблю спиці, до сих пір використовую в роботі. Зараз в'яжу на них резинку на патріотичному джемпері. Викидати їх не збираюся. Мої улюблені спиці на цей день – це спиці Аді. Якщо буде у мене можливість, ну вона напевно буде, коли буде у мене можливість, я мрію про саме набір з Аді клік роз'ємних спиць. Не знаю, чи є вкорочені, але було, напевно, ідеально. І такий набір з Аді Клік. Далі, спиці, які у мене з'являлися потім, це спиці від Knitpro. Ось такі я купувала просто різні, щоб спробувати. Ось такі карбонові, ось такі акрилові. Далі, ось з рожевим кабелем. Ось такі звичайні металеві, я не знаю, як вони називаються. Далі в мене є ось такі дерев'яні від Knitpro і ось ці дерев'яні теж Джинджер. Ці теж Knitpro. Тут я стикнулася з такою проблемою, що майже всі спиці від Knitpro у мене йшли з браком. Якщо на цих я в'язала 15 років, у мене жодного браку не було, то тут, ну, акрилові вони були найдешевші, їм ними в'язати мені незручно, я ними практично не в'язала. А щодо цих спиць, п'ятірка вкорочена, вона з браком відлущилася.
Ось відлущилося покриття, і воно не просто стерлося, а воно відлущилося, і це чіпляє нитку. Це чіпляє, бачите, це чіпляє нитку, і це чіпляється за нігті, і це незручно. Тобто спиці з браком. Ці карбонові без браку, але я дуже рідко на них в'язала. Ними в'язати мені незручно, вони надто легкі. Далі, сімка одразу у мене була з браком. Тут на одному з кінчиків одразу була якась зайва тут деталь, яка мені дряпала дуже сильно спицю, подивіться. В'язати було дуже незручно, ну, виручає те, що це сімка, і вона дуже рідко використовується, так? На заміну цим я купила спиці Джинджер, теж сімка, щось я на них в'язала. До цих у мене немає претензій ніяких, але вони і коштують на порядок дорожче. Шістка багато в'язала, ось ці дерев'яні, до них претензій немає. І це четвірка, мені здається, вже стерлося покриття, четвірка чи 4,5, ось до цих претензій не було. І тросики. Тросики до ось всіх цих спиць у мене вийшли з ладу, тросиків немає. Від цих спиць тросиків немає, вони всі вийшли з ладу. Далі у мене з'явилися звичайні китайські спиці. До них у мене, чесно кажучи, теж претензій ніяких немає. Я до сих пір на них в'яжу. Ходові у мене трієчка, бо трієчки немає тут в наборі і немає у мене в роз'ємних. А Аді вже так трошечки підвтомилася, так? Використовую або Аді, або частіше використовую ось ці китайські. За свої кошти прекрасні спиці. Спочатку вони такі більш шершаві, на них важкувато в'язати, але потім полірується сама спиця і прекрасно йде на них полотно. Так, тут тупі кінчики, але я ж кажу, що Аді я теж люблю і в них тупі кінчики. Для мене це не проблема, не розслаюють мені ниточку і це дуже добре. Остання моя покупка – це був набір від Drops. І наразі я ним користуюсь частіше за все, тому що це мені зручно. Тут роз'ємні спиці і основне полотно я в'яжу саме на цих спицях. У мене запитували різницю, чи краще Drops, чи краще NITPRO. Дивіться, ось ці NITPRO і ось ці Drops – це абсолютно ідентичні спиці. Drops і NITPRO виробляються на одному заводі. Це з тієї інформації, що я знаю. Візуально вони взагалі нічим не відрізняються. Ну, лише що, можливо, це можливо, мені так попалося. Тобто ці у мене браковані, тут спиці я до п'ятірки вже всіми користувалася, 3,5, 4, 4,5, 5. Я всіма спицями цими користувалася, тут жодного браку у мене немає. Цими я ще не користувалася. Тому різниці ніякої немає. Різниця лише в ціні. Тому що купувати вам, це треба вам вирішити. Я не купувала прямо в один захід всі ці спиці. Так, у мене поступово з'являлися Аді, на яких я в'язала. Потім мені захотілося спробувати NITPRO. Я собі декілька купила NITPRO. Тоді по необхідності я докуповувала. Те, що мені захотілося, це ось цей набір. Ось тому, що я ж кажу, що Аді в мене трошки вже підзносилися. І тут не роз'ємні спиці. Це не завжди буває зручно, оскільки я вже полюбила в'язати на роз'ємних спицях. Ось так, дівчатка, сподіваюся, що моя інформація вам була корисна. А тепер відкриємо з вами подарунок і окремий привіт новій пошті. Бачите, ну, верх ногами, але фактична вага даної коробочки була вказана 10 кг. Дівчатка, ну я, напевно, якийсь супергерой просто, бо я її можу підняти однією рукою. Нова пошта. Ну, якось треба бути більш справедливими і лояльними щодо надання ваших послуг.
А тепер до приємного. Дівчатка, я приймаю участь у спільному проєкті «Кольоровий рік». І в рамках цього проєкту кожен місяць ми в'яжемо вироби певного кольору. Ось так, в січні я в'язала фіолетові шкарпетки. В лютому я в'язала... А що я в'язала в лютому? А, був дует двох кольорів. І в лютому я в'язала дитячий патріотичний джемпер для Вікторії. І ще джемпер теж двокольоровий, який я віддала на благочинність. А в березні колір березня був зелений. І в рамках цього спільного проєкту я в'язала зелену свою жилетку. І виявилося, що Надія, організатор цього проєкту, вирішила розіграти, чи це було заявлено в умовах, я не знаю. Тому що я йшла не за подарунками, а за тим, аби вив'язати свою пряжу, яка у мене є. Дати собі такий поштовх, так, щоб вив'язати ті залишки, які у мене є, скомбінувати з чимось, і підлаштувати під цей проєкт і просто в'язати в задоволення. Але виявилось, що там ще є розіграші подарунків. І ось один із подарунків я виграла. Було голосування, і мої вироби набрали трошечки більше голосів, ніж попередні учасники. Це дуже приємно, це дуже неочікувано. І давайте ж побачимо, що там. Бо я заглядала лише одним боком. Бачите, нічого не розпаковано. Так, дивіться. Ну, красота, красота, красота. Так, що тут? Тут смаколики для діток, я так розумію. Ось, але я теж полюбляю всякі-всякі смаколики, тому дякую, Надійка. Це дуже-дуже класно. Так, ще щось ось таке маленьке. Так, це що? Це, напевно, маркери на петлі. Так, з такими карабінчиками, веселкові, фабричні. Так, маркери. Так, стіч маркери. Клас. У мене немає, мені здається, ось таких купованих маркерів. Ні, немає. Я колись робила, використовуючи фурнітуру для біжутерії, робила самостійно. А тепер у мене будуть ось такі веселкові. Клас. Це можна відмічати просто як петельку, так, так і можна одягати їх на тоненьку спицю. Супер. Дякую, Надійка. Так, давайте подивимось ось це. Шкарпеткова пряжа. Alize Super Wash Artisan. Колір просто фантастичний. Я обожнюю такі кольори. Це якраз буде для чоловічих шкарпеток мені актуально, тому що в мене всі дівчачі кольори. І це колір 666. Клас. Люблю цю ниточку. До Alize у мене ніяких претензій немає, тому це дуже-дуже класний, чудовий подарунок. Так, і ще тут бобінка. Так, наче все я дістала. Так, і ще ось така бобінка зі стрічечкою фіолетового кольору. М'яка нитка, до речі, класна. Так, що тут у мене є? Міраджо, Джліо, Мірад, Мі... Так, я не буду ламати язика. Так, тут 50% меринос, 50% акрил, 350 метрів на 100 грам. Напіввовняна ниточка, в принципі, я дуже люблю цей склад. І вона не, наче як така не... скручена, так, пухнастенька. Тут її багатенько, наскільки я бачу, точно вистачить на плечовий виріб. Надійка, щиро дякую за такий чудовий подарунок. За... А де я діла маркери? Ось. За можливість спробувати, по-перше, нову ниточку, нові маркери, ну і за смаколики і пряжу. Дякую.